В Одесі з'явиться центр роботи з жінками, що постраждали від домашнього насильства. На це Кабмін виділив 2,5 мільйони гривень. Раніше мерія просила субвенцію для створення центру боротьби з домашнім насильством, і зараз цю заявку затвердили у Києві. Відомо, що у будівлі, де буде розташована організація, вже почався ремонт за рахунок міського бюджету. Зазначу, у 2020 році центр соцслужб Одеської міської ради отримав приміщення на створення центру для жінок, що постраждали від насильства. Правоохоронці нагадують, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до поліції або на гарячу лінію запобігання домашньому насильству, протидії торгівлі людьми та гендерній дискримінації за мобільним телефоном 11 61 23. Служба працює анонімно, цілодобово, без перерв та вихідних.